Маленька дівчинка вийшла з власного будинку, щоб продати кілька коробок цукерок, але вже за годину безслідно зникла. Її намагалися відшукати тисячі волонтерів і військових, однак вдача була не на їхньому боці. В результаті це розслідування стало одним з найтриваліших у історії Сполучених Штатів і розтягнулося на довгих 62 роки. І коли здавалося, що будь-яка надія вже втрачена, новітні технології змогли поставити крапку у цій історії і заразом нагадати, що карма таки існує. Кенді Роджерс народилася в далекому 1950 році у американському місті Спокан, штат Вашингтон. У родині Елейн і Карла Роджерсів вона була єдиною дитиною, і батьки дуже оберігали її, намагалися приділити максимум уваги. Коли Кенді була ще маленькою, шлюб батьків почав розвалюватися, і зрештою вони розлучилися. Дівчинка залишилась під опікою матері, але тато, незважаючи на обставини, залишився жити у тому ж самому місті і мав можливість часто бачитися із донькою. Елейн працювала шкільною учителькою і намагалася забезпечити своїй дитині гідне життя та виховання. І, схоже, їй це добре вдавалося. Усі, хто знав Кенді, описували її як завжди усміхнену милу дитину, чемну та доброзичливу. Ще з початкової школи дівчинка мріяла потрапити до молодіжної організації Bluebirds, метою якої було виховання молодшого покоління, громадська діяльність і цікаві заходи. Одним із напрямків діяльності організації була група для дівчаток-скаутів Campfire Girls, де вони отримували освіту і влаштовували розважальні заходи, метою яких було заохочення дітей до саморозвитку, самостійності і єднання із природою. Коли Кенді було 9 років, вона нарешті приєдналася до групи і шалено пишалася новим статусом скаута. Дівчинка обожнювала допомагати іншим, ходити у походи та кемпінги, насолоджувалась кожною хвилиною, проведеною з групою, і залюбки бралася за будь-яке доручення. 6 березня 1959 року Кенді повернулася додому, де її вже чекала мама. Це була друга половина п'ятниці, і дівчинка не могла дочекатися вихідних, щоб провести час із друзями. Але у неї залишилась одна дуже відповідальна справа. Campfire Girls повинні були зібрати кошти на один зі своїх майбутніх заходів, а тому кожна учасниця групи повинна була продати їхні коробки цукерок у своєму районі. У 50-х роках це була нормальна практика. Діти частенько ходили від дверей до дверей по знайомим вулицям, щоб продати печиво, власні вироби, цукерки, якісь набори і таке інше. Ніхто не переймався за безпеку навіть наймолодших. Такі тоді були часи. Кенді мала у своєму розпорядженні 7 коробок і планувала продати їх за півдня. Тому по обіді вона запитала у мами дозволу піти, і та, звісно ж, погодилась, наказавши повернутися додому до настання темряви. Хоча дівчинка завжди була слухняною, Елейн все одно щоразу нагадувала їй про це. Близько 16:00 Кенді вийшла з дому і приєдналася до інших дівчат. Групу дітей, що продавала коробки із цукерками, бачили кілька людей у той день. Але ніхто так і не знає, як і в яку мить Кенді відстала від групи, а згодом зникла. О 17:30, коли донька все ще не повернулась додому, Елейн відчула легку тривогу, оскільки це не було схоже на поведінку дівчинки. Я розумію, що ця фраза вже звучить як кліше, тому що всі батьки хвилюються за своїх дітей і ніколи не припускають тих жахливих речей, які насправді могли з ними трапитися. Принаймні одразу. Елейн Роджерс в цьому випадку не виключення. Вона хвилювалася, але близько 30 хвилин продовжувала чекати Кенді вдома, оскільки припускала, що вона могла спізнитися або зустріти когось і забути про час. Але вже о 18:00 її тривога переросла у паніку, і Елейн обдзвонила усіх рідних та знайомих, по-перше, щоб запитати, чи не було у них Кенді, а по-друге, просити допомоги у її пошуках. За півгодини дідусь дівчинки Стенлі Ньютон та невеличка група добровольців почали обходити район у пошуках дівчинки. Дорогою вони опитували імовірних свідків, і ті підтвердили, що бачили дівчинку, яка ходила від будинку до будинку з кількома коробками цукерок на Харм-Вей. Близько 7 години вечора Стенлі та кілька його помічників ледь не збила автівка, яка з шаленою швидкістю промчала по тій самій вулиці. Вони були приголомшені цією подією, але швидко перемкнули увагу на продовження пошуків.
Вже до 9 вечора до волонтерів приєдналися поліцейські загони. На одній з вулиць група шукачів натрапила на декілька коробок м'ятних цукерок Campfire Girls, ідентичних тим, які продавала Кенді. Того вечора вдалося знайти аж 6 таких коробок на Патет Драйв, але дівчинка виходила з дому з 7 коробками. Поліція зосередила пошуки в цьому районі. Місцевість була складною та лісистою, розділена звивистою річкою. Пошукова операція тривала усю ніч, але так і не досягла успіху. Вже наступного дня увесь спокан розривали новини про зникнення 9-річної дитини. А згодом ця трагічна новина поширилась на увесь Вашингтон. Сотні небайдужих людей вирішили приєднатися до пошуків. Поліція задіяла кінний загін, який прочісував вулиці, збільшили кількість офіцерів, що використовували всюди ходи для обстеження важкодоступної місцевості. І навіть залучили ВПС США. В той фатальний день трапилась ще одна трагедія. На борту гелікоптера, який виділили для пошуку з повітря, перебувало 5 осіб. Під час пошуку над річкою Спокан пілот опустився надто низько, щоб краще розгледіти місцевість, і не помітив перед собою дріт високовольтної напруги. Гелікоптер вийшов з ладу і впав у річку. Лише 2 з членів екіпажу вижили у тій авіатроші. На цьому моменті хочу додати для вас цікавий факт. Він не впливає на історію, але мені здалося, вам буде приємно це почути. Новітній на той час гелікоптер Сікорський H-19, яким команда скористалася у той день, належав одноіменній компанії Сікорський, засновником якої, звісно ж, є видатний український авіаконструктор Ігор Іванович Сікорський, уродженець Києва. Падіння гелікоптеру не зупинило пошуки маленької Кенді. Люди були засмучені, але сприйняли це як виклик. Їм хотілося, щоб смерть 3 невинних і відважних людей не була марною. І вони вирішили негайно посилити пошуки. Однак, незважаючи на рішучість і зусилля, це не принесло бажаного результату. Лише через 2 тижні, 22 березня 1959 року, відбувся прорив у справі. Хоча й не той, на який усі сподівалися. У лісистій місцевості за 11 кілометрів від будинку Кенді 2 чоловіків вийшли на полювання. Коли вони дісталися невеликої галявини, під купою сухих гілок вони побачили пару блакитних замшевих туфель. Їхній зовнішній вигляд беззаперечно вказував на те, що взуття належить дитині. Чоловіки були спантеличені і дивувалися, як туфлі опинилися так глибоко у лісі. Кілька хвилин вони озиралися, чи не повернеться бува хто за ними, але власник так і не з'явився. Тож мисливці підібрали взуття і повернулися додому. Люди у місті почали обговорювати цю знахідку та пліткувати, і ці новини швидко дійшли до поліцейського відділку. Звичайно, офіцери у справі Кенді Роджерс вилучили туфлі і попросили дідуся дівчинки сказати, чи належать вони його онуці. Отримавши ствердну відповідь, поліція відновила пошуки вже у тій місцевості, де було знайдене взуття. Наступного дня групи волонтерів та пошукові загони поліції прибули на ту саму галявину. Але кілька годин пошуків не виправдали їхніх очікувань. Через деякий час один з офіцерів натрапив на невеличку купу хмизу та соснових гілок. Враховуючи обставини, йому ця знахідка здалася дивною, і він вирішив придивитися уважніше. Присівши біля купи гілок, йому не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що інтуїція його не підвела. З-під купи виступала якась частина тіла, і змахнувши листя, офіцер побачив сильно розкладене тіло маленької дитини. Він миттєво впізнав у цих останках 9-річну Кенді Роджерс. Її одяг був частково порваний, а ноги зв'язані на щиколотках. Злочинець використав в якості мотузки смужку тканини з її одягу і такою ж самою задушив її. Родину дівчинки негайно повідомили про знахідку, і Елейн, почувши, що її донька мертва, втратила свідомість. Більше 1000 осіб, які доклали зусиль для пошуку дівчинки, відклавши усі свої справи, були спустошені і налякані. Для Спокана викрадення і вбивство дитини було чимось по-справжньому диким і жахаючим. Такі події відбуваються тут вкрай рідко, і люди справді плекали лише позитивні сподівання. Тепер перед поліцією Спокана постало важке і водночас неймовірно важливе завдання – відшукати чудовисько, яке насмілилось забрати життя невинної дитини. Звичайно ж, місцеві, а згодом і національні ЗМІ неймовірно на них тисли.
І особисто мені здається, що зазвичай у таких делікатних справах це лише погіршує ситуацію. Поліція, замість зосередитися на розслідуванні і покаранні винних, прагне лише заспокоїти історичну громаду будь-якою ціною. Через це легко можна пропустити важливу підказку або оминути можливого підозрюваного. Не стверджую, що так воно і є, але це точно один з каталізаторів нечесного розслідування і неуважної роботи офіцерів. От і цього разу вони почали допитувати безліч потенційних викрадачів, але жодного арешту провести не вдалося. Стенлі, дідусь дівчинки, також пригадав автівку, яка на шаленій швидкості ледь його не збила. Тоді чоловік запам'ятав лише колір і марку авто – зелений Форд. І очікувано, цієї інформації виявилося геть замало, аби хоч якось відшукати власника. Одним з перших підозрюваних поліції став ув'язнений серійний убивця Г'ю Байерн Морс. І насправді для цього існували вагомі підстави. По-перше, він жив на сусідній вулиці від будинку Кенді. По-друге, під час розтину тіла на її одязі помітили дивний фіолетовий мазок, який мав запах виноградної жуйки. І це насправді специфічна деталь, оскільки саме цей злочинець відзначився особливою любов'ю до цього смаку жуйки. Однак під час допиту Г'ю заперечував свою причетність до вбивства Кенді, і без вагомих доказів звинувачення йому ніхто не висував. Тим не менше, він ще довго вважатиметься номером один у списку підозрюваних. Детективи також перевіряли безліч інших потенційних підказок, які надійшли з моменту виявлення тіла дівчинки. Але місяці йшли, а кожна нова зачіпка заводила розслідування у глухий кут. Через 4 роки після трагічних подій батько дівчинки, Карл Роджерс, не витримав гнітючого болю втрати єдиної дитини і наклав на себе руки. Ішли роки, люди починали забувати про Кенді, безпосередніх учасників подій залишалося все менше. Справа не рухалася з мертвої точки десятки років, і згодом її передали у відділ холодних справ поліції Спокана. Тоді ніхто вже й не мав надії одного дня отримати відповіді. У 2001 році технології в галузі криміналістики зробили не просто прорив, це був буквально квантовий стрибок порівняно із 50-ми. Новий детектив Спокана, дізнавшись про справу Кенді, вирішив відновити розслідування і на свій приємний подив виявив, що експерти свого часу ретельно і якісно зібрали усі необхідні зразки для подальшого вивчення. Це і дало змогу сучасним спеціалістам вилучити зразок сім'яної рідини з одягу дівчинки. Якщо до цього часу у когось ще були сумніви, то тепер мотив злочину ставав все більш очевидним. У 1959 році поняття ДНК-тестування існувало лише як теорія, а вже у 2000-х це стало повноцінним методом пошуку злочинців. Експертам вдалося вилучити чоловічий ДНК-профіль, і детективи перебували у ейфорії від розуміння, що вперше за 40 років вони як ніколи близькі до правди. Хто б міг подумати, що мене ще 20 років, перш ніж вони дійсно наблизяться до розгадки цієї історії. Після першого внесення ДНК-профілю у базу даних збігів знайти не вдалося. Тоді, у 2002 році, слідчі пригадали головного підозрюваного, який відбував покарання у в'язниці за інші злочини – Г'ю Морза. Вони порівняли його ДНК зі своїм зразком, але виявилося, що це не той, кого вони шукають. У 2006 році, так і не дочекавшись бажаних відповідей, Елейн Роджерс померла у віці 82 років. Таким чином, з життя пішли майже усі рідні люди зниклої Кенді Роджерс. І для багатьох це означало б, що продовжувати розслідування не має сенсу. Однак для поліції Спокана це вже було дещо особисте. Не знаю, чи це питання честі, чи азарту, чи таким чином нові детективи намагаються просуватися по службі. Однаково, якщо для цього вони розшукують злочинців навіть через півстоліття. Отже, у 2017 році почався розквіт судової генеалогії. Детективи з усієї країни почали розкривати холодні справи за допомогою новітньої технології ДНК-тестування і громадських баз даних. До речі, в іншому своєму відео я вже розповідала, як за допомогою аналогічних технологій і навіть приблизно в той самий час вдалося розкрити ще одну гучну справу у цьому ж штаті. Там справді вражаюча історія. Раджу подивитися. Посилання буде у описі під відео. Детективи у справі Кенді вирішили також використати метод генетичної генеалогії, щоб відшукати далеких родичів їхнього вбивці.
Однак, коли вони знову дослідили ДНК-зразок, який отримали ще у 2001-му, виявилося, що за цей час він став надто деградованим, і його неможливо було використати для завантаження у базу даних. Розчаруванню детективів не було меж. Однак, через рік цю справу передали молодому перспективному криміналісту Брітані Райт. Вона вийшла на лабораторію, яка могла працювати з такими зразками. Інноваційна лабораторія Osram зробила те, від чого інші відмовилися. Їм знадобилося півроку на вивчення ДНК, але результат явно вартував очікування. Вони виокремили трьох чоловіків, які були рідними братами, як можливих підозрюваних – Джон, Ендрю та Террі Гоффе. Тепер справа була за малим. Детективи з'ясували, що усіх трьох уже давно немає серед живих. І, власне кажучи, це значно полегшувало їхню роботу. Лише у одного з братів, Джона Гоффа, залишилася донька, яка одразу погодилась надати свій зразок ДНК для порівняння, оскільки була знайома з історією Кенді Роджерс. Результат виправдав усі очікування. ДНК-профіль убивці із вірогідністю 1 до 3 мільйонів співпадає із ДНК-профілем Кеті Гофф. Дослідивши ретельно минуле її батька, Джона Гоффа, вони з'ясували, що чоловік виріс у Спокані і на момент убивства Кенді Роджерс жив за 1,5 кілометри від її будинку. У 1959-му йому було 20, і Джон переживав негаразди через звільнення з армії. За 2 роки після убивства Кенді його заарештували і помістили до в'язниці за напад на іншу жінку. Він отримав лише 6 місяців покарання за спробу удушення і зґвалтування. Після цього він нібито вів нормальний спосіб життя. Працював мандрівним продавцем, ті, що приходять прямо до вас додому, і на лісозаготівлі, щоб прокормити родину. Однак, коли йому виповнився 31 рік, чи то муки совісті наздогнали, чи загребуща рука долі до нього дісталась, Джон покінчив життя самогубством. Детективи також дізналися про імовірний зв'язок Гоффа із Кенді. Його зведена молодша сестра входила до тієї самої групи дівчаток-скаутів, що й Кенді. Дівчина була старшою за неї і взяла на себе роль наставниці. Вони добре ладнали, багато спілкувалися, і детективи вважають, що саме тоді Джон помітив Кенді. Щоб поставити остаточну крапку у цій історії, поліцейський відділ Спокана отримав дозвіл на ексгумацію останків Джона Гоффа і вилучив зразок ДНК. Звичайно, ніхто вже й не мав сумніву, що це саме він забрав життя невинної дитини в 1959 році. І нарешті, через 62 роки, детективи отримали офіційне підтвердження. Брайан Хаммонд, детектив поліції Спокана, працював над цією справою до самого виходу на пенсію. У своїй промові він зазначив, що їм дуже пощастило свого часу отримати зразок ДНК і нарешті закрити цю сторінку історії. Кеті Гофф також було 9 років, коли її батько, який тепер виявився убивцею, пішов з життя за власним бажанням. Це важко збагнути, що хтось такий близький у твоїй родині може виявитися насправді жахливою людиною, убивцею. Ми вірили, що він зробив це через депресію, але тепер я думаю, що він просто був злий, сказала жінка. Вона також принесла публічні вибачення за злочин свого батька. На цьому одне з найтриваліших розслідувань у історії США було завершено. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть ваші враження у коментарях, не забувайте поставити вподобайки та підписатися на канал. Тут цікаво, а місцями навіть моторошно. Також я дякую усім, хто підтримує мій канал фінансово. Це критично важливо для його існування. І я нагадую, що ще більше цікавого контенту ви можете отримати на BuyMeACoffee або Patreon. Посилання у описі до відео. Дякую.